Сподіваюся, ця лекція буде корисною, приємною. І передаю слово Максиму Зіновійовичу, професору кафедри біології, доктору біологічних наук і нашому сьогоднішньому лектору. І хотів би поговорити сьогодні про тему, яка, звичайно, не є новою для біологів, але дуже бурхливо розвивається протягом останніх років. Хоча підготовка логіки, власне, дослідження тривала дуже довго. По-перше, навіщо потрібно було все так ускладнювати? Завжди для біолога, після того, як, власне, біологія перестала бути лише такою наукою феноменологічною, спостереженням якогось факту, його опис, основною проблемою стало пошук, реєстрація рис подібності і відмінності. Тобто, що важливіше, знайти риси подібності між представниками якогось угруповування, яке, як правило, в біології називається як популяція, так? Яка це угруповування об'єднане низкою спільних рис. Я зараз лише про подібність і мінливість кажу, я про біологічну природу не кажу. І відрізняється від подібних інших угруповувань, великого угруповування, яке називаємо вид, сукупності отаких популяцій, між якими може відбуватися потік генів, відбувається схрещування, більш-менш вільні, фертильність нащадків є і забезпечуються можливості для такого потоку через спільні ареали, подібності життєвих циклів і так далі, і так далі. Тобто, щоб представники різних статей або могли зустрітися, або якщо популяцію формують партеногенетичні особини, то щоб умови середовища давали можливість реалізувати репродуктивні потреби. Ну, оце така ілюстрація вам. Це групи, верхній ряд – це, очевидно, самки, нижній – самці, це черевця, гіконів. Бачите, наскільки мінливість навіть в межах одної популяції і мінливості, ну, самці, ну, якщо будете дуже творчим, то можна сказати, дещо яскравіші. Але не можна, поклавши руку на серце, сказати, що це достатньо точної ідентифікації особин в популяціях, або навіть для розрізнення стати, якщо інших можливостей морфологічних, крім кольору, немає. Очі – це Homo sapiens, а тут бачите, наскільки відрізняються, тут ви бачите і котячі, і пташині очі, крокатиця зверху. Знову ж таки, це ознака, одна з мінливих для морфологічних ознак, ознак, які можна використовувати для порівнювання. Ну і такі ознаки, скільки генів задіяно щодо контролю забарвлення очей, деякі з них є свідченням патологій, деякі мають певну частоту в популяції і визначають переважний колір. Тобто це все ще говорить про те, що вивчення, власне, ознак, які можна використовувати для того, аби диференціювати або формувати якусь групу, воно тривало, ну, десятки років і не припиняється, власне, зараз. Після того, як геном стали оцінювати за розміром, перша спроба була встановити зв'язок між розміром геному, рівнем розвитку організму, і аби якийсь такий лінійний зв'язок між послідовністю нуклеотидів в ДНК і проявом якоїсь ознаки, встановити лінійний зв'язок. Ну, такі були світлі думки, які виявилися надзвичайно проблематичними спочатку в реалізації. І перший висновок ще до того, як дослідники змогли встановлювати послідовність нуклеотидів в ДНК, тобто секвенувати ДНК, розмір геному почали вимірювати цитофотометрично. І основний висновок, що ті value, розміри, обсяги геномів, вони не пов'язані з таксономічним положенням, тобто з рівнем розвитку організму. І, очевидно, наш геном 3,2 мільярди пар нуклеотидів, а от у коня геном більший. 3 мільярди 300 мільйонів. Ну, зате ми щасливі, що у нас трошки більше, ніж у слона геном. Але от ущура, у миші, перепрошую, геном більший, ніж у нас, більше, ніж у щура. Несправедливо якось виходить, правда? Найбільша несправедливість от за мебою виходить. Це дубіус вид має такий геном, який сотні разів більше за людський геном, одноклітинний організм, який, бачите, більший тисячі разів, ніж геном вищих організмів, вищих рослин і багатьох видів тварин. Тобто це дало більше запитань, ніж відповідей, що нам далі з такою мінливістю робити.
з одного боку, бачимо колосальні довжини полімер в категоріях парануклеотидів. Це полімер, так? І з іншого боку, бачимо 4 нуклеотиди як елементи цього полімеру. І де вся ця різноманітність генів, де їхня взаємодія, де можливість для експресії цього генетичного матеріалу в розвиток певних ознак. Це залишалося питанням протягом близько 40 років, 35 десь, від 40-х років і аж до початку 70-х років. Це перші докази на кістковому матеріалі, на муміях патологій раку. Перші руйнування хребців оцінюються часом значно довшим, виявлене у австралопітеків або Homo ergaster, або маємо характерні враження у неандертальців. Тобто, як ми можемо розширити оцю доказову базу, щоб оцінювати, ну, от, а це перший, до речі, оце мумія, її називають Алтайська царівна, вона в Новосибірську зберігалася, не знаю, де вона зараз. Перший доказ метастазованого раку молочної зали. Як можемо розширити коло ознак, які можемо взяти в порівняння. Бо завжди досліднику, який конструктивно займається вивченням якоїсь групи, він має показати, як ця група, чим, чому є особливість. Я не кажу навіть відмінність, особливість стосовно інших подібних груп. В 21 столітті, починаючи з кінця першої декади, почали промислово виробляти обладнання, яке стало називатися Next Generation Sequencing. І хоча секвенування було відомо з середини 70-х років 20-го століття, секвенування за Максимом Гілбертом і секвенування за Сенгером. Різні підходи, які загалом групуються в Next Generation, секвенування нового покоління, як секвенування великої спроможності, великої швидкості і, зрештою, навіть зважаючи на величезну вартість обладнання для секвенування, вартість одиниці секвенованого нуклеотиду, так, одиниці для секвенування, вона дешевша, ніж якщо порівнювати з традиційним секвенуванням і дає можливість досліджувати цілі геноми. Ну от, чого б не досліджувати таке, як тут бачите назву статті, коли ви можете встановити еволюцію, яку пройшли дріжджі. От бачите навіть термін «modern domesticated east». Ну це вже, очевидно, мають на увазі ген-інженерні, тому що дріжджі вони тільки використовуються нами зараз в промисловості, в продуктах харчування, вони, звичайно, правило модифіковані генетично людиною. І порівняти геном тих древніх в давності в кілька тисяч років, це, в принципі, задача для лабораторії. Наступного року маємо певний ювілей, тому що саме цього року, 100 років буде, від публікації Карлом Саксом роботи, в які він пов'язав морфологічні ознаки із кількісними ознаками. Ознаки можуть бути якісні, колір очей, колір шкіри, колір шерсті, зморшкуватий ендосперм, тінини, колір зернівки і так далі. І з кількісними ознаками – маса тіла, висота, довжина плечової кістки, довжина фаланги. Тобто ті ознаки, які не можуть створити контрастних класів, часто формують неперервну мінливість, яка розподіляється як ознака статистична. І от Карлом Саксом було вжито термін «маркер». Звичайно, що це був маркер на основі морфологічної ознаки. Незалежно від Сакса, Серебровський вжив слово «сигналь» для пояснення цього ж самого феномену. Власне, бачите, як ознака, яка має бути сигналом наявності якоїсь іншої ознаки. Наприклад, селекціонери тварин чітко, наприклад, можуть сказати, що забарвлення, розподіл пігменту на лобі у великої гратої худоби асоційована з якимись ознаками. Тобто ця асоційована ознака, вона ще навіть у Дарвіна була в 19 столітті. В нього описано, що блакитноокі білі коти переважно глухі. Вівці, наприклад, білого кольору шерсті, вони легше труяться рослинами, ну, яких вони збирають, вони ж їсти хочуть весь час, так? Вони збирають, що попало. І от вони труються значно частіше від того, що з'їдають якусь отруйну траву, ніж ті вівці, які мають шерсть сіру або брунатки. Тобто це асоційована ознака, за якої можна оцінити індивідуума щодо прояву іншої ділянки геному. Слово «маркер» воно хоч і столітнє, все ж таки морфологічних маркерів завжди було мало. Я вам наводив приклад з очима, що таких ознак, візьміть ознаку
мочка вуха у людини, ну, приросла, ну, відстовбурчена, ну, вкошена, ну, велика, ну, мало. Як в одному підручнику з генетики людини було написано, що цим геном контролюється ознака волосатість мочки уха, що має місце в одного з авторів. Тобто автори вирішили похвалитися наявністю волосатості мочки вуха. В деяких популяціях, до речі, Індії, волосатість мочки вуха досить має велику частоту в популяції, ця ознака. Така робота. Знаєте, це індійське в Гімалаях на висоті десь там біля 5000 метрів є озеро скелетів. Воно в Гімалаях, бачите, так воно в такій логовині гірській. Воно було відомо місцевим жителям. Ясно, що там особливого переходу немає. Було європейцям відомо щось, мабуть, років 80 всього, цей феномен. І ці кістки, якими усипано берег цього озера Руп-Кунд, зараз було проаналізовано, ну і ви бачите, який колектив, щодо геномів, носіїв цих кісток. Хоча антропологи, подивившись на кістки, сказали, що це, мабуть, кістки європейців, а ці ближче до кісток непальців. Тобто це було відомо ще, мабуть, там в 50-ті роки 20-го сторіччя. Але зараз виявили, що там, скоріш за все, було кілька експедицій, які там загинули. І деяким експедиціям близько 2000 років, якісь під 1000 років. Так? От лише вивчення структури. І, до речі, це люди, які прийшли дуже здалеку. Із східного Середземномор'я. І з якої причини вони там були, залишається питання відкритим. Але бачите, щодо з'ясування структури, ДНК нарешті виявилося таким потрібним інструментом для аналізу. Те, що могло бути загадкою ще не одну сотню років. ДНК зараз можна аналізувати з різних об'єктів. От з таких викопних кісток. Я там далі покажу, що ДНК прийнятної якості виділяли з кісток неандертальців, і пару років назад реалізовано геномний проєкт неандертальця з результатами повногеномного секвенування неандертальців і порівняння з послідовностями людини сучасної. ДНК можна тим більше виділяти з мумій, котячих мумій. От щодо еволюції і доместикації котів, зараз взагалі так кажуть, що коти доместикували себе самі. Тобто вони не були доместиковані людиною, вони дозволяли людині себе любити, да? Ні, їх любити. В тому сенсі, що вони щодо структури генетичної, цей наш кіт, хатній кіт, домашній кіт, які представлені зараз в вигляді там близько 300 порід котячих, вони мають множинні інтрагресії від диких родичів, підвидів. А це підвиди, у нас це лісовий кіт, є цей самий вид, але інший підвид африканський, є підвид західноєвропейський, є азійський, і зотри, є центральноафриканський. Тобто це говорить про те, що генетичне різноманіття котів істотно відрізняється від генетичної різноманіття інших доместикованих тварин, ну, власне, тих, які з людиною перебувають не менше. Ну, власне, от вам морфологічні ознаки, от вам томати, є форма, є колір, є фактура, є pH, тобто кислотність соку, є форма суцвіття, ну, власне, перелік морфологічних ознак. Найкраща школа з генетики томатів – це Карнельський університет. Очевидно, бачите, це не основний вид для Сполучених Штатів, а от Карнельський університет зробив з томата модель для багатьох генетичних систем, яку вивчали вперше на томата. Це стаття «Яком словосполучення оце» серіал «Wolf Killing», коли система подібна до тієї, я про неї трошечки скажу, яку дослідники використовують для ідентифікації решток людських і людської ДНК, подібна система була використана для того, щоб в намисті чоловіка, вилученому у нього, було з'ясовано, що ці зуби, які в нього були на цьому намисті вовчі, належать там шістьом, здається, особинам, трьом самкам і трьом самцям. Ну, власне, як подібно до того, як судовий біолог, так, експерт досліджує рештки тих ікол, була виділена ДНК, характеризована, і, власне, я не знаю, що там, чим діло кінчилось у нього
як зробили з нього серійного вбивцю, власне, якщо він вважав, що він мисливець, да? Ну, але, очевидно, це було виконано з забороною законодавства італійського. І так само за структурою ДНК було з'ясовано, що різні породи собак походять від різних підвидів вовка. Індійський вовк, він досить дрібний. Крупні у ці два підвиди. Європейський і північноамериканський вовк. Північноамериканський дав більшість собак лайки. Оці самоїди, хаски, хоча є сибірські хаски, маламути, шпіци. Ну і більшу різноманітність, очевидно, дав європейський вовк. Хоча я думаю, що багато порід виникли через домистикацію вовка Близького Сходу, і там перші поховання разом з похованнями людини, собачі скелети є. Ну і лише досить обмежене коло порід асоційовані з азійським, східноазійським, китайським вовком. До того, як ця можливість з'явилась, тривалий час думали знайти, як знайти у цьому полімері мільярдному подібність-відмінність. Тому близько 15 років від відкриття структури ДНК і аж до відкриття ферментів рестрикції вивчали кінетику ресоціації. Було з'ясовано, що є ділянки геному, які високо повторюються, помірно повторюються і є унікальними, ну, от, наприклад, сателітні, які відрізняються за показником код, це нульове Т, і, відповідно, кінетика реасоціації таких ділянок дещо відрізняється. Ну, так, порівнювали так, ДНК риби і ДНК савців. ДНК савців, ДНК птахів. Власне, що, щоб знайти хоч якусь різницю, хоча б на рівні таких таксонів, таких груп. Як відрізняється риба від савця, вам морфолог зразу скаже. А молекулярні біологи це інколи і виявити не могли. От яка ціна тоді такої кількості ознак, якщо не можна знайти, як виявити різницю? Так само було проаналізовано, дуже добре проаналізовано для протягом цього часу фізико-хімічні властивості ДНК. І оці всі показники температури плавлення чи гіперхромного суву двох- і одноланцюгової ДНК або ж кінетики реасоціації, вони зараз покладені в алгоритми приладів, які використовуються для амплифікації ДНК, так що ця робота не пройшла даремно. Єдине, що вона не змогла бути зручним інструментом для того, щоб вивчати геноми. Першими молекулярними маркерами, генетичними маркерами, були так звані маркери біохімічні. Це були маркери алозимної і азозимної мінливості. Алозими – це коли ми бачимо різні алелі в тому самому гені у різних представників популяції. А ізозимна мінливість, коли ви бачите однакову субстратну специфічність у ферменту, але цей фермент є продуктом різних генів. Загалом зараз більше згадують слово ізозимна мінливість, ніж алозимна, але коли ми говоримо про представників, коли ми аналізуємо різних представників якоїсь групи, то ми, звичайно, правильно маємо казати алозимна мінливість, алос. Інший, чужий, так, ніж ізозимна. Ізозимна мінливість, наприклад, виділяєте ви серцевого м'яза фермент, виділяєте з гладенької мускулатури, виділяєте, наприклад, ви цей фермент з тканини нирки, чи виділяєте ви з скелетної мускулатури, це екстрагується він, очевидно, як білок подібними, як правило, це альбуміни щодо екстракції, або буферами простими, або водою навіть виділяється. Але це є результат, продукт експресії різних генів. Дуже зручно виявилося для ізоферментів, як я вже зараз кажу, бачите, маючи на увазі всю мінливість генів, що кодують ізоферменти, множинні молекулярні форми ферментів загалом, є те, що це результати експресії лише частини тієї геному, яка кодує білки. Усіх цих 3,2, коли ми говоримо про геном людини, від 3,2 мільярдів пар нуклеотидів, лише 1,5% геному задіяні в тому, що відбувається синтез білків. Що важливо, спадкуються ізоферменти кодомінантно. Бачите, продукт одного алелю, навіть кажуть, швидкий алель, повільний алель. Ну ясно, що це жаргон, так? Мова йде про продукт алелю. Тобто продукт гену є певний білок з більшою рухливістю електрофоретичною. Це, наприклад, у нас катод, це анод, бувають анодні ферменти, бувають катодні ферменти, ну менше з тим. Значить, швидший або легший поліпептид рухається швидше, повільніший, важчий
рухається повільніше, а гетерозигота, ми бачимо два компоненти, ну або більше компонентів, якщо, наприклад, активна форма ферменту представлена не мономером, а димером, тетрамером, там компонентів буде більше. Ну і з іншого боку, ці от димери, тетрамери, деякі більше мають навіть субодиниць, вони ще можуть бути гомо і гетеро. Можуть мати однакову молекулярну масу, відповідно, вони будуть збігатися за теоретичною рухливістю, або ж формувати у гібриді компоненти різної маси. Таким чином, це дуже зручно для аналізу популяцій поліморфізм білків, використовується в популяційній генетиці. Досі є роботи, наприклад, популяційної генетики риб зараз. Це просто дешево і не вимагає надто коштовного обладнання. А популяційна генетика, вона оперує з великими кількостями матеріалу, виходить, по витратним матеріалам набігає гарна сума. Наприклад, не саме бідний інститут еволюції в Хайфі, я бачив ще 3 роки назад електрофорези навіть в крахмальному гелі, насій, в якому розділяється, і вони не вважали, що це щось таке страшне ретро, що про це не можна згадувати. Інший тип спадкування, щоб зразу ми до цього не поверталися, це домінантний тип спадкування, він погано прийнятний для вивчення генетичної структури. От в одного організму батьківського є продукт, другого немає. Таким чином, ви гетерозиготу не можете відрізняти від компонентів, і є нема. Ну, а деякі з молекулярних маркерів, про які ми будемо говорити, вони спадкуються справді як домінантні маркери, і це істотно знижує їхню цінність. Так, ну, я на цьому зупинятися не буду, лише скажу, що навіть з таким хорошим посиланням Nature Reviewed Genetics, а тут ось помилка, оце цей боксик із цим, ну, переплутані місцями, тому що білки в крові, наприклад, аналізувалися як за цим от різноманіттю, в тому числі з ідентифікацією людини і так далі, з другої половини 60-х років. А поліморфізм довжин рестрикційних фрагментів, те, що аналіз міні-сателітів, як їх назвав Алек Джефріс, це 1984 рік. Тобто, ну, дивна помилка, як на мене. Ну, але бачите, це лише говорить, що помилятися можуть всі. Якщо повертатися до типів молекулярних маркерів, то всі інші, про які ми будемо зараз говорити, це молекулярні маркери на основі мінливості ДНК. Вони, в свою чергу, розділяються на ті, що використовують, те, що тут написано PCR, полімеразна ланцюгова реакція, або ж не використовують PCR. І ви бачите, тут тільки один тип молекулярного маркеру RFLP до тих non-PCR, і велика кількість, це далеко не всі, лише скажу, що оцей AFLP насправді комбінує особливості RFLP і маркерів на основі полімеразної ланцюгової реакції. Тобто він не можна сказати, що він аж такий залежний тільки для ПЛР. Історично першими були RFLP, розшифровується як Restriction Fragments Length Polymorphism. Базується він на двох критичних обставинах. По-перше, вивчення гібридизації ДНК. От ті всі дослідження, які билися як риба об лід протягом 15 років, шукаючи різницю, дали достатньо добре розуміння, що ДНК утворює при нагріванні, охолодженні можливості для гібридизації мішені або матриці, і ділянки, структура якої вам цікава, або ви її знаєте, або ви її хочете аналізувати, або хочете дізнатися, де ця ділянка розташована в геномі інтересу. Ця ділянка називається зонд, і гібридизуватися ця ділянка буде в тому місці, яке комплементарне до цього зонду, ділянка матриці. Другий момент, на початку 70-х років почали використовувати, відкриті в кінці 60-х років, ферменти рестрикції. Рестрикції, ну, це обмеження, так, заборона, або ендонуклази рестрикції, або рестриктази. Ферменти, які розрізають двуниткову молекулу ДНК. Ферменти були виділені з бактерій. Характеризовано кілька тисяч ферментів рестрикції з різних бактерій. Ну, це захист бактерій від фагів. Еволюційно так ці ферменти утворилися в бактеріях. Вони різні, і різні вони за тим, які послідовності ДНК вони розрізають в певних місцях. Використовуються рестриктази тільки певного класу для таких робіт,
які нам цікаві. Тобто вони мають специфічно розрізати, знаходячи і характеризуючи цю послідовність, пізнаючи її. І десь 800-850 рестриктаз комерційно доступні, вони виробляються і використовуються активно для розрізання матриці ДНК в певних місцях. Restriction fragments, length polymorphism. Вони впізнають 4-6 нуклеотидні ділянки ДНК, і утворюється сходинка така з розрізаних фрагментів. Зрозуміло, що маючи полімер 3 мільярди пар нуклеотидів, то таких розрізаних ділянок будуть мільйони. А якщо ці мільйони ділянок розрізаних нанести на електрофорез, то буде виглядати такий як туман, як доріжка, яка от замилена така, знаєте, цих різних фрагментів, сукупність фрагментів різної маси. Так от, комбінація використання рестриктаз і гібридизація ДНК, коли зонд мітять радіоактивно, ну, бачите, Southern Blot, ну, Southern – це прізвище, дало метод Restriction Fragments Length Polymorphism. І з використанням цього методу вперше було здійснено криміналістичний аналіз з використанням ДНК для доказу вини. Це радіоавтограф, тобто це там, де чорненьке, це ділянки гібридизації, а гібридизація зонд радіоактивний, тобто і фрагменти, ну це засвідчена рентгенівська плівка, негатив, так? Маєте спектр, де зв'язався зонд в одного підозрюваного, так? Ось жертва, спектр мала такий. Це була Британія, це був 84-й рік, це був місто Лейстер, і Джефріс, який досліджував сателітні, міні-сателітні ділянки геному людини. Він займався фундаментальним дослідженням, але в той час він працював з використанням цих послідовностей, комбінуючи різні сайти рестрикції. І от отримано було, от, наприклад, спектр жертви, мазок вагінальної жертви, так само на одежі бачимо спектр аналогічний, і збігається спектром, яка ДНК виділена з крові підозрюваного. Для того, щоб зробити таку картинку, британці настільки хотіли знати правду, що взяли кров у всього дорослого чоловічого населення міста і околиць. Це було кілька тисяч без роботів, без автоматизації, без вихідних. І, власне, це перший досвід світовий використання ДНК доказу. А оцей підозрюваний був, по-моєму, навіть неповнолітній цей хлопець, якого затримали, він був пацієнт психіатричної лікарні і, очевидно, був на місці злочину до того, як це місце злочину дослідили поліцейські. І він знав деякі особливості, які не були опубліковані в пресі щодо розташування тіла, і тому його вважали, на нього натисли, навіть зізнався. Але Алек Джефрі сказав, що це не він. І вони продовжували пошуки. От знайшли убивцю, двох молодих жінок. Для маленького міста це була трагедія, звичайно, і тому такі сили кинуті були. І, ну, і до того ж, це суспільство, яке, от я, як я сказав, хотіло знати правду. Це перший в світовій практиці досвід використання ДНК як доказу. Це от ДНК фінгерпринтінг, відбитки пальців за ДНК. Це Джефріс зробив з цього приводу американський патент, яким якийсь час користувалися, потім FBI, вони зробили свої системи для ідентифікації особи, і з кінця 80-х у них почало використовуватися ДНК, почала використовуватися як доказова база. Перші системи комерційні для ідентифікації особи – це початок 90-х років 20-го століття. Бачите, оця різниця. В ДНК може бути втрата сайта рестрикції, тому фрагмент може бути там чи в іншому місці. Може бути вставки, може бути видалення фрагментів. От бачите, різні ситуації вон так виглядатимуть на електрофоретичному гелі. Власне, це вже радіоавтограф зондом. Цей метод був основний близько 10 років, ну єдиний. Він вимагав високої якості ДНК. Тоді більшість методів вимагали високої кваліфікації співробітника. Таким чином, можливість для реалізації була зосереджена, як правило, в дослідницьких центрах, в університетах. Потім почали організовуватися відповідні лабораторії вже в відомствах. І РФЛП, ті, хто працював з цим методом, взагалі спогади такі складні. Тому що, з одного боку, дуже висока специфічність і точність роботи. З іншого боку, оця вимога високої якості плюс, ви подивіться, скільки треба мати ДНК. Буває, що навіть з плями крові стільки не виділиш. Я вже не кажу про якісь сліди
Зараз ДНК виділяється з відбитків пальців. Настільки мінімальній кількості ДНК може бути. З малі РНК виділяють, наприклад, ну, я не знаю, чи сьогодні ми встигнемо, але малі РНК виділяють, наприклад, з біологічних рідин, сльоза, сеча, якісь денатуровані матеріали. Тобто це істотні обмеження цього методу, також досить середній рівень поліморфізму, тобто наявність кількох станів, які дають можливість ідентифікувати представників групи. Позитив те, що кодомінантно спадкується, як я сказав. Тут бачите недоліки технічні, це, власне, я озвучив. Автоматизація низька, а руки треба мати в порядку. Це ускладнення дуже істотне. Всі інші методи, про які я зараз буду згадувати, це ті різновиди, які базуються на полімеразній ланцюговій реакції. Важливий для вивчення біорізноманіття, важливий для встановлення генетичної структури деяких ендемічних популяцій. Тобто слабко вивчених геномів, які не секвеновані, які досить рідкісні. Ну, є, наприклад, який-небудь вид рослини, який до нього просто руки дослідників і тим більше молекулярних біологів, генетиків не доходили через слабку поширеність. Але, наприклад, він ендемік якихось ділянок, наприклад, там види тирлича. І інших можливостей для вивчення структури геному, ніж використання методу RAPID, Random Amplified Polymorphic DNA. Поліморфізм, який виявляється за фактом випадкової амплифікації, випадкових ділянок. Маємо праймер, затравку, яка, як правило, завдовжки 10 нуклеотидів. Розподіл місця, де цей праймер буде гібридизуватися, мати анелінг, підпалюватися з матрицею, нам невідомий, тому що ми не знаємо структури геному, і до якої ця ділянки? Ну, ясно, що ця ділянка комплементарна, але нічого про функціонування цієї ділянки нам не відомо. От ви бачите оці прямокутні короткі бокси, це праймери, вони амплифікуються, потім вони гібридизуються з матрицею, і відбувається амплифікація ділянки, яка обмежена двома праймерами, як в полімеразній ланцюговій реакції. Загалом відбувається лише послідовність праймерів скорочена до 10 нуклеотидів, і, що критично часто буває, що температура для зменшення специфічності, щоб амплифікація, гібридизація відбулася, як правило, істотно знижена. Якщо в звичайній полімеразній ланцюговій реакції це, як правило, від 60 до 50 градусів, то тут може бути 35 і 37 градусів. То це особливості саме цього методу. Ось основний, я вам казав, домінантний маркер, є або нема. Кількості ДНК, ви бачите, нанограмові. Якість ДНК, яку виділяєте, наприклад, цим методом аналізували рештки замерзлих пінгвінів, які видобували з айсбергів і Китану. Зрозуміло, що там дуже тривалий час жили пінгвіни в цьому районі. Це пташки південної півкулі, і вони могли зберігатися протягом десятків тисяч років, ці тіла пінгвінів льоду. Взявши ДНК от з таких замерзлих пінгвінів, цілком можна аналізувати, тим більше, що геном пінгвінів всіх видів, звичайно, не здається, два види цепеновий зараз. Значить, маємо особливості цього методу. Інший метод – це мікросателіти або Simple Sequence Repeats, повтори простих послідовностей. Це ділянки в кілька нуклеотидів, як правило, до шести, які повторюються N разів. Тобто є якась, от, наприклад, як тут написано, GA7, а тут GA5. Значить, ділянка, тут два нуклеотиди, бачите, GA, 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 GA. Отакі от виходить така ділянка, повторюється в геномі 7 разів. Інший алель відрізнятиметься на 4 нуклеотиди, так? 5. Значить, мінус 4 нуклеотиди ділянка буде коротша. Це на електрофорез, отриманий в Могилянці. Бачите, один алель, другий алель. Тут різниця в 2 нуклеотиди, а це... Це динуклеотид, бо це динуклеотидні, так само, як тут повтори, але відрізняється. Ось гетерозигота, бачите? А от також картинка, отримана співробітником нашої кафедри, аналіз мікросателітів з використанням флюоресцентно мічених праймерів. Це як сигнал флюоресценції. Ну, так як тут, тут це фарбовано солями срібла, а це пік один, другий. Так, і оця от орієнтовна довжина в парах основ. Я б тоді зараз сказав би ще про і ISSR, оці маркери, коли праймером є, власне, сам повтор, сам мікросателіт. Inter-Simple Sequence Repeats, так?
Як я бачу, питань поки що немає в чаті. Шановні учасники, відеозаписи зустрічі ми пізніше надішлемо вам на електронні пошти, або надійшло вам посилання на наш YouTube-канал, де так само буде відеозапис цієї зустрічі. Вам дякую за лекцію. До побачення сьогодні. Було цікаво. Дякую. Приєднуйтесь ще.